Сереге, вы готовы поменять одну сигарету на шоколад? Да, я всегда все на все готов менять. Так, сюда сигарету. Сюда нажимать надо? Не обязательно. Ось так протягом дня харків'ян спокушали кинути згубну звичку. У Міжнародний день відмови від паління 20 волонтерів вийшли на вулиці, аби здійснити оригінальний обмін. Для цього запаслися 10 тисячами шоколадок. І у перші хвилини акції вже 4 цигарки в сміттєвому пакеті. Дівчина і один чоловік був, вот, бросив сигарету. Но у меня два мужчины. І це тільки початок. Пакети швидко заповнюються невикореними цигарками. Цукерок вже стає все менше. У місті в трьох великих локаціях, на так званих студентських виходах із метро і кількох прохідних місцинах волонтери підійшли до кількох сотень людей. Дівчина як-то предложила, я, чесно говоря, хотіла курити дуже сильно, але потім подумала, чому ні, спробувати щось таке інтересне. І теж, як вона зробила, це було приємно. Хтось навіть чесно зізнається, саме таких поштовхів не вистачає, аби зрештою перестати палити. Ви знаєте, от збираюсь бросити курити, вдруг це поможе. І ще один толчок для бросання куріння. А скільки вже курите лет? Ну, где-то 35, наверное. Ініціювали здорову та солодку акцію концерн АВЕК і Фельдман Екопарк. Вона тільки за цей рік увійшла в третій десяток організованих ними спортивних і оздоровчих заходів. Проводя таку акцію, ми робимо вклад в здоров'я наших дітей. Даже если в результате сегодня окажется только один человек, который отказался от курения, это уже победа. Хотя, я уверен, таких людей будет больше. Если люди хотят получить удовольствие, мы их приглашаем с удовольствием вместе с детьми в Фельдман Экопарк. Мы их приглашаем в галерею АВЕК. Там есть огромное количество мероприятий, которые нацелены именно на здоровый образ жизни. Подарованою шоколадкою волонтери ще раз нагадали, що паління насправді не приносить ані задоволення, ані спокою. Їх же дарують спілкування та приємні сюрпризи. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.